Заради порятунку людей сьогодні до автопарків державних медичних закладів відправили неонатальні швидкі для недоношених малюків та надсучасні реанімобілі. Проєкт «200 швидких для України» – це ініціатива президента Володимира Зеленського та особисте рішення Ріната Ахметова. Від липня цього року медикам із різних областей вже передано 100 автівок швидкої допомоги. Ще стільки ж потраплять до регіонів до кінця року. Сьогодні медикам України ми передаємо 23 машини, 8 неонатальних і, в принципі, це все неонатальні, які ми будемо видавати в рамках програми, і 15 реанімацій на колесах. Ми дуже сподіваємося, що скорі будуть служити довго. Ми дуже сподіваємося, що з їх допомогою спасати буде легше. Фонд Рената Ахметова дійсно багато робить, багато гарних речей. Президент добре, що дослухався і до цього, і спілкуються, і разом роблять це. Ті речі, які дійсно потрібні країні. Це і є саме добро, коли робиться таке для простих громадян, які живуть, для простих людей, які потрапляють в такі важкі ситуації, скрутні, можна сказати. Це автомобілі, неонатальні реанімобілі. Ці автомобілі дають можливість дітям жити. Ключі в мене. Це дуже-дуже приємні відчуття. Дякую.